Чернігівської районної ради. Щиро вітаю сьогодні з ювілейним днем народження Ігоря Васильовича Клима, голову Бродівської районної ради 5-го скликання. Шановний Ігоре Васильовичу, у цей особливий день бажаємо вам міцного здоров'я на довгі-довгі роки, незгасної енергії, невтомності у щоденній праці та назавжди зберегти молодість душі. Своїм сумлінням і наполеглим виконанням посадових обов'язків ви заслужили глибоку повагу і визнання серед колег по роботі, депутатського корпусу і громади району. Отож, нехай і надалі людська шана буде подякою вам за добре серце, за уміння творити добро. Нехай доля ваша стелиться на щастя барвистим пісенним рушником. Бажаємо вам благополуччя. Нехай сяє усмішками оточуючих людей і благословляє довгими квітучими роками на довгі літа життя. Ваш ювілей – не тільки ваше свято. Радіють ваші рідні, друзі теж. Хай Бог додасть іще років багато здоров'я, щастя, радості без меж. Вірних друзів, щоб було у вашому житті багато. Нехай прихильна доля огортає своїм крилом. А весни ваші будуть світлі, легкокрилі. Не буде втоми лагідним рукам. Нехай здійсниться все, що не збулося. І добре серце не підкориться рокам. Шановний Ігоре Васильовичу, до щирих привітань з нагоди ювілейного дня народження сьогодні також долучається колектив районної комунальної телерадіокомпанії «Броди». Ми усі засвідчуємо вам свою глибоку шану, повагу і захоплення вашими високими професійними і людськими якостями. Здоров'я вам і вашій родині! Нехай буде тепло і затишно у колі сім'ї. Нехай супроводжує успіх у щоденній праці. І нехай життя повертається до вас виключно усміхненим обличчям. І, звичайно, нехай у всьому допомагає вам всемилостивий Господь. Ігоре Васильовичу, з ювілеєм вас! Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.